У Балабинському НВК «Престиж» навчається 755 дітей. Крім місцевих – діти з навколишніх сіл – Кошугума, Малокатеринівки, а також передмістя Запоріжжя. Цьогоріч у шкільну родину влились 4 перші класи. Згідно розробленого графіку, вони першими приходять на сніданок до їдальні о 8:30. Протягом дня учні відвідують її по черзі. У приміщенні знаходиться тільки один клас. О 9:20 почав харчуватися інклюзивний клас, у якому навчається 21 дитина, серед яких 2 з інвалідністю. За дівчинкою з ДЦП доглядає мама-асистентка. Ще 2 асистентки допомагають вчительці організовувати харчування в умовах карантину. Зокрема, правильне миття рук, оброблення їх антисептиками, поводження за обіднім столом, пересування приміщенням певним маршрутом. У нас 390 дітей перших-четвертих класів, які харчуються безкоштовно. Але ми зробили такий графік, щоб заходили діти і не перетиналися один з одним. Є соціальна дистанція, розмітка, є стрілочки, за якими вони рухаються. Діти відносять посуд, рухаючись по правої сторони, і таким же чином вони повертаються. З січня 2020 року співробітники Балабинського НВК першими в Запорізькому районі запровадили меню, розроблене українським кухарем Євгеном Клопотенком. Це затверджений Міністерствами освіти та охорони здоров'я України якісно новий набір продуктів харчування для школярів з урахуванням їхньої вікової категорії. Кухар запропонував дітлахам 200 страв. Балабинські педагоги намагаються запроваджувати їх у щоденному шкільному меню поступово. Кожні 2 тижні змінюють класичними. Протягом навчального року дорослі спостерігатимуть, яка їжа дітям подобається найбільше. Діти, вам смачно було? Ми тільки входимо в цей процес. У нас звикають і діти, і вчителі, і їдальня, працівники їдальні до цього меню. Треба ще підлаштовуватись, треба навчитися нам, і не треба різко нічого робити для того, щоб краще воно сприймалося. Діти харчуються корисними бургерами, їдять пасту болоньєзе, паелью. Так, для них це, для дітей других, третіх, четвертих класів, це щось новеньке, щось цікаве. Їм завжди цікаво нагетси курячі, вони взагалі полюбляють, це їх найкраща, найулюбленіша їжа. Внедряємо все новеньке. Дітки... Запроваджуємо все новеньке. Діти їдять, їм дуже подобається. Відходів практично немає. І ми самі навчаємося готувати по-новому. Раніше по-старому смажена котлетка з великою кількістю олійки. А зараз усе запечене в духовці. Набагато корисніше для дитини. А 10 вересня у шкільній їдальні очікують нове кухонне обладнання, закуплене в рамках фінансування з державного та місцевого бюджетів. Загалом організація безпечного освітнього середовища починається зі шкільних коридорів, підсумувала директорка закладу. По коридорах школи ми зробили розмітку з дотриманням соціальної дистанції, наліпки, які завжди нагадують дітям про те, що треба дотримувати соціальної відстані, щоб під час перерв вони одягали маски, одягали і знімали їх правильно. Інформаційні постери у нас знаходяться в місцях, де діти миють руки, де вони можуть обробити антисептиками, де вони можуть змінити маску. Харчування в закладах освіти, зокрема в умовах зеленої епідеміологічної зони, регламентоване постановою номер 50 головного санітарного лікаря України від 22 серпня 2020 року, зауважила начальниця відділу дошкільної, загальної середньої, професійної та вищої освіти Департаменту науки та освіти Запорізької облдержадміністрації Ольга Коноваленко. Кожен керівник закладу перед тим, як організовувати харчування, він повинен був скласти графік харчування і обов'язково подивитись, яку максимальну кількість учнів він може саме посадити в їдальні. За кожним столом можна розмістити по 4 учня, але також повинна бути в них дистанція метр між столами. Далі, якщо взяти безпосередньо співробітників їдальні, то вони обов'язково повинні бути в халатах, вони повинні бути в перчатках і вони повинні дотримуватись масочного режиму. Асистенти дітей, асистенти вчителів. Вони не є співробітниками їдальні, тобто їм достатньо тільки масочного режиму. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.